Магія театру. Гостросоціальними та енергетично наповненими будуть дві нові прем'єри від Івано-Франківського нового театру. Сюжети зовсім не банальні, переконують театрали. Під час вистав доведеться чимало міскувати та навіть робити висновки. Трагікомедію «Шекспір проти Шиллера» покажуть вже 15 жовтня. Директор театру Тарас Бенюк запевняє, ці автори складні та глибокі, тому постановка буде досить нестандартною. На сцені буде 16 акторів, це такий от новий цікавий формат, воно нестандартно, буде йти як в стандартну от вистава, сюжет буде дуже різаний, дуже рубаний, але їх усіх об'єднує енергетика, це якраз прагнення добитися свого любою ціною. Це ж пристрасті, Шекспір, Шиллер, це якраз от той максималізм, до чого взагалі-то люди прагнуть. Класика – найкращий матеріал, аби підкорити глядача, впевнений Бенюк. А вдала постановка, добре продумане світло та музичне рішення зроблять свою справу. Тож драйву не бракуватиме. А от подумати над власними вчинками, навчитися співчувати та казати «ні» цинізму і жорстокості покликана ще одна прем'єра – драма «Ігри на задньому дворі». Ця вистава орієнтована на молодь. Ізраїльський драматург Една Мазія написала її за реальними фактами. Четверо підлітків. Ну, як каже молодь, тусуючись на задньому дворі, самореалізовуючись, чи як випендрюючись, вихвачуючи якби лідерські задатки один перед одним, наскільки загралися і втягнулися в ці ігри 14-літню дівчинку, і не помітили, як вони зґвалтували її. Драматург зустрілася з цією дівчинкою і за її переказами написала цю п'єсу. Окрім прем'єр, театрали розповіли і про ремонт. Йдеться про облаштування приміщення у Народному домі Княгинин. Нагадаємо, саме туди в перспективі переїде новий театр. Нині триває підготовка до монтажу сцени. Загальний кошторис проєкту – більше 12 мільйонів гривень. Актори сподіваються, вона буде готовою вже за рік. А вже за місяць завершиться роботи з облаштуванням репетиційної бази. Таня Пасічник, Андрій Гаргара, телеканал 402.